Вітаю, друзі! Як дізнатися, коли Володимир Зеленський бреше? Ну, от як відкриває рота, так схоже і бреше. На жаль, це вже констатація факту. І питання не в тому, що він бреше постійно і про все, і про 3000 ракет, і про блекаути в Москві, і про те, що він не знає, хто такий Вова в династії, хоча він не казав цього. Він просто мовчить, боїться казати, бо розуміє, оцю брехню дуже легко буде виявити. Але зараз ми знову бачимо, як Зеленський, спілкуючись з журналістами, чітко і потужно повідомляє, що про кейс з Іриною Мудрою, заступницею голови Офісу Президента, про цей кейс і про те, що вона робила, дізнався лише з плівок НАБУ, а до нього самого жодних питань антикорупційних органів немає. Віримо? Напишіть про це в коментарях. Ми віримо в це чи ні? Ну, це дуже мило і правдиво звучить після слів Мудрої про тупотіння ножками з Зеленським, коли він вимагав від неї негайно зробити це по Галущенко, за що вона отримала підозру в корупції. Та після слів Микитася про волання і ор Зеленського, його вимогу негайно звільнити фінмонщицю з Сенсбанку, яка не хотіла проводити сумнівні гроші на заставу Єрмака. Ну, найближче же Каріфан. Як можна було терпіти таке, що хтось хотів по закону? До речі, Зеленський навіть не розуміє, що все відомо вже. Він все, що сподівається, що переважна більшість українців дурні. Марно сподівається. Цікаво, що журналісти, якими зустрічався Зеленський, а там не було жодного представника опозиційних ЗМІ або незалежних ЗМІ, переважно ті, хто лояльні до Офісу Президента і ті, кому Офіс Президента симпатизує. Так от, ці журналісти не поцікавилися у чесного та порядного Вова його коментарями по питаннях, хто такий Вова, для якого будують династії перед будинками Єрмака, Міндіча і Чернишова. Хто ті невідомі особи з Офісу Президента, про яких є в ухвалі суду, які давали Ірині Мудрій наказ негайно, незаконно внести заставу за Галущенка і тупотіли ножками. А також за що проти Берези запровадили санкції і чому для цього порушили Конституцію. Хоча кому цікаві такі дрібниці, правда? Важливо ж інше. Володимир Олександрович, скільки разів ви підтягуєтесь? Який у вас настрій? Чи хочете ви знову відпочити у моря? Ну, щось таке. А взагалі, його відповіді можна вже заносити в музей прикладів цинічної брехні, де він може на рівних конкурувати з Путіним. У керівників антикорупційних органів до мене 0 питань. Вони прекрасно розуміють, що я нічим таким не займаюся. І для мене це важливо. Це слова Зеленського. І до Вови з династії, які тупотить ножками, теж нема питань. Чесно? А друга його заява. Щодо Ірини Мудрої, в мене немає більше деталей, ніж у вас. Того, що я знаю, було достатньо, щоб відреагувати в перший же день цієї справи, одразу після обшуків. Було достатньо деталей для того, щоб її звільнити. До речі, а щоб звільнити Проніна не було достатньо очільника Фінмону, ні? А для того, щоб звільнити ще раніше Єрмака, теж ні. А зараз достатньо. І далі він каже, я почув фактично разом із вами деякі розмови про якісь вчинки, про тупотіння ножками, реальні або потенційні. Це некоректно зараз обговорювати. Що ти кажеш? А про Вову коректно? А про те, що Міндіч телефонує Мудрій коректно? А про те, що ти давав наказ коректно? Некоректно було тупотіти ножками, я думаю, і надавати злочинні накази Мудрій, і так криком вимагати звільнити ту саму фінмонщицю Сенсбанку. Ну і так цинічно брехати, що немає більше деталей, теж некоректно. Бо якщо твоя пряма підлегла спілкується з підсанкційним Міндічем, який є твоїм давним бізнес-партнером по квартал 95, і друзякою говорить про Сенсбанк, і він каже, заберіть в мене Сенсбанк, державний банк, тобто він контролює державний банк, знаходячись в Ізраїлі, то ти нічого не знаєш, і тоді ти лох. Ні, навіть не так, ти лошара неймовірного рівня. А якщо знаєш, то ти тоді брехлива, цинічна, корумпована тварюка, яка несе відповідальність за все, що відбувається. То хто ви, Володимир Зеленський? До речі, це питання риторичне, відповідь ми і так знаємо, і нам, мабуть, не потрібно, щоб Зеленський на це відповідав. Краще, щоб на це відповіли антикорупційні органи, які сьогодні мовчать через те, що Зеленський, розумієте, під імунітетом
президента, і це правда, він під імунітетом. До речі, мені цікаво, якщо Зеленський буде гвалтувати на Хрещатику, наприклад, Сергія Лещенка, то втручатися можна чи ні? Чи може Лещенко після цього звернутися до правоохоронних органів? Чи ні, тому що президент під імунітетом? Стільки цікавих запитань, але відповіді ми і так всі розуміємо. При цьому ми вже спостерігаємо антикризу виконання Офісу президента після ганебного скандалу з Мудрою. І тут взагалі без здивувань. Вони пішли по класичному сценарію: лякати, обіцяти, імітувати і брехати. Ну, щоб відволікти увагу від тих званих невідомих осіб з Офісу президента, які давали Ірині Мудрій наказ негайно внести незаконну заставу за Галущенка. Спочатку вирішили вкинути про мобілізацію жінок. Не зайшло. Людям не зайшло, тому що люди зараз хочуть відповіді на інші питання і розуміють, що нікого мобілізувати жінок не буде. Далі через Міноборони вкинули про зміну в мобілізаційному віці. Теж не зайшло. Бо кількість цієї молоді, яка залишилась, бо Зеленський вже всіх випхав, фактично відкривши 18-22 виїзд з України. Всі ж пам'ятають. Тому не зайшло. А зразу після цього прийшла черга імітувати державницьку позицію шоумена, яка змінюється, як тільки він втрапляє в черговий корупційний скандал. Він зразу після цього стає мегапатріотичним, мегадержавником і починає розповідати про Коновальця, розповідати про Мазепу, розповідати про Пантеон. Ну, ви ж бачите. Тому саме рішучі були запроваджені санкції про Машу і Медведю. Але Зеленський забув запровадити санкції на своїх друзів серіалу «Свати», про що народ йому дуже швидко нагадав, тому це теж не зайшло. Але після цього, до речі, була дійсно спроба дати доручення Кабміну і КМДА встановити пам'ятник Івану Мазепу в Києві. Але і тут шоумен і його команда вляпалась і обісралась. Бо в них є право це зробити лише на землях державного управління. Ти чим керує там ДУС, Кабмін, а вони забули, що в Києві земля міської громади міста. Так? І Зеленський тут не вправі щось вимагати. Просити може, а вимагати ні. Але ж цар звик всім давати накази. Але це не цар, щоб його команди виконувала Київрада. Тому і тут він попав в просак. Як і завжди. Рівень його підготовки завжди падає до рівня його реальної готовності, а не до рівня його очікуваності. А тепер ми бачимо, що от навіть спілкування з пресою була імітація присухи ЗМІ. Ще раз, куди ОПА запросила лише комфортні для себе ЗМІ, з якими, схоже, обговорили перелік питань, які не треба задавати. І їх не задали. Жодного офіційного ЗМІ не було, і тому болючих питань теж не задали. Не було цензора, не було прямого, не було П'ятого каналу, не було всіх тих, хто міг би поставити ці запитання. Все було так, як любить Вова. До речі, питання про Вову з династії теж не було, бо Вова не любить це питання, як і багато інших. Але тут взагалі без здивувань. Все це остаточно нагадує, пам'ятаєте, лінію з Путіним, але той хоч на камеру це робить, а це навіть не на відео. Щось такий переляканий. Цікаво, що буде наступним для того, щоб перебити скандал. Вкиди, що Росія готується використати ядерку. Атака негайно, от зараз буде наступ на Київ. Лукашенко готується до вторгнення в Україну. Чи щось ще інше вигадають для цього? Вони ж постійно люблять лякати, як тільки обсираються. Може, новий замах на Зеленського і його врятує особисто Татаров? Не знаю, побачимо. Але поки все, що робить Офіс президента, намагаючись демонструвати показову байдужість по відношенню до справи Мудрою, не перебиває скандал і не знімає питання. Все ж таки, хто такий Вова, для якого будують дім в династії, і хто ті невідомі особи з Офісу президента, які дали накази Мудрій займатися тою корупційною справою. І, до речі, може ще одне запитання би поставити? Пам'ятаєте, як він на стадіоні запитував? Тут теж треба. Вова, ви в темі чи в долі? І коли вам вистачить? А ще хочете все ж таки дізнатися, за що проти Берези запровадили санкції. Може саме за те, що Береза якраз і ставить ті запитання, які дуже не подобаються Вові, для якого будують будинок в династії. Але давайте так. Сьогодні відомо, що всі чекають і в Офісі президента на підтвердження інформації, що Мудрова поступила мудро і пішла на угоду зі слідством. І окремо це перелякано чекає Вова, той самий Вова. Так от, цікаво, чи це той самий Вова, про якого не знає навіть президент України, який міг давати мудрі команди? Відповідь на це краще, щоб дав Володимир Зеленський, а не я. З часом
дізнаємось. Дякую, що дивились. Дякую, що підписались, поставили вподобайки і прокоментували. Окрема подяка за те, що не забуваєте підтримувати ЗСУ, бо це надважливо. ЗСУ і запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуйтесь навколо ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді у України буде гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.